На шпагах за першість. Чудова нагода випробувати себе та відчути адреналін змагань випала місцевим фехтувальникам. До Дня міста відбулися змагання на відкриту першість Хмельницького. Ці змагання провели ми разом з ДЮСШ «Авангард». В Хмельницькому це такого рівня змагання проводяться вперше, скажу чесно, тому що ми проводили змагання на більш нижчому рівні, але зараз будемо відроджувати фехтування в Хмельницькому, яке було колись. А колись Хмельницький славився своїм фехтуванням. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб долучити більше дітей в спортивні школи, пропагувати фехтування. Змагання зібрали десятки спортсменів різних вікових категорій. Усі вони боролися за звання кращих, показуючи техніку, швидкість реакції та стратегічне мислення. Виступи фехтувальників продемонстрували неабияку витримку та силу волі, а завзятий спортивний дух, прагнення та наполегливість привели окремих учасників до перемоги. Мені було дуже приємно, коли я зайняв перше місце, але я сьогодні пробував не на силу фехтувати, а на щоб відпрацювати прийоми. Останній бій я виграв з рахунком 15-6, а суперники поборов десь 6. Я постійно настроєна була, я ні на кого так не звертала уваги, і я згадувала все, що я з тренером проходила, і просто цілеспрямовано йшла до своєї цілі. Я займалася 5 місяців приблизно. Взагалі 5-й рік. Після напружених боїв переможців нагородили медалями та почесними грамотами. Попри різні результати, всі учасники отримали чимало корисного досвіду. Спортсмени вже готуються до нових поєдинків і майбутніх змагань, адже сезон тільки починається. Зараз готуємося до чемпіонату України серед юніорів, тому є досвідчені спортсмени. Є такі, що виїхали вже багато за кордон. Є такі, що ще діти, які ще готуються до своїх таких серйозних змагань. Гумена Діана, Ростислав Маслов, новини 33 канал.